27 лютого на базі дошкільного навчального закладу номер 3 міста Радехова відбулося планове методичне об'єднання вихователів дошкільних закладів і навчально-виховних комплексів району. Методичне об'єднання проходило у формі педагогічних читань на тему виховання ціннісного ставлення до соціального довкілля через педагогічну спадщину Василя Сухомлинського. Про це детальніше у репортажі наших кореспондентів. 27 лютого на базі дошкільного навчального закладу номер 3 міста Радехова відбулося планове методичне об'єднання вихователів дошкільних закладів і навчально-виховних комплексів району. Методичне об'єднання проходило у формі педагогічних читань. Учасники педчитань, вихователі дошкільного закладу, а також наші гості – інспектор відділу освіти Радехівської держадміністрації Луцишин Володимир Федорович і методист Кутенська Леся Ярославівна, секретар міської ради Надія Степанівна Джаз, наші гості. Розпочала засідання керівник районного методоб'єднання вихователів, вихователь вищої категорії Ірина Вергун. Завідувач Любов Ляшок гостинно привітала усіх учасників педчитань, а вихованці старших груп виконали гімн дошкільного закладу, слова якого написала місцева поетеса Ганна Жук, а музику – Ярослав Буруцький. Так, доброго дня всім ще раз. Вітаємо всіх вас у нашому дошкільному закладі номер 3. У нас зараз така святкова пора, бо в нас ми готуємося і вже відзначаємо 30-ліття нашого садка, так що ви приїхали в дуже визначний час. У нас є дуже гарний, цікавий досвід. Кожна вихователь, щоб узагальнити свій досвід, має свої надбання. Досліджує ту тему на протязі 10-15 років. Даю гарантії, що от тоді в нас є молоді вихователі, що за ні, за рік, ні, за два, ні, за п'ять ви цього не зробите. Ми маємо свої методичні посібники, отут є, ви можете потім подивитися. І в нас є цікаві розробки занять, сценарії свят, методичні рекомендації з різних тем. Дуже часто у погоні за інноваціями, зарубіжними освітніми технологіями ми забуваємо про класиків української педагогіки – Ушинського, Мануїльського, Сухомлинського, Макаренка, які, як ніхто інший, знали менталітет українського народу, його культуру, традиції, звичаї. Немає такої ланки в освіті, якої б не торкнувся геніальний педагог Василь Олександрович. Його праці – джерело пізнання, навчання – і натхнення для педагогів, а його твори для дітей – скарбниця життєвої мудрості і гармонії. Вихователі дошкільного закладу номер 3 підготували різні види дитячої діяльності з використанням педагогічної спадщини Василя Сухомлинського. Родина для дитини – це джерело суспільного досвіду. Тут вона знаходить приклади для наслідування, і тут відбувається її соціальне народження. І якщо ми хочемо виростити морально здорове покоління, то повинні вирішувати проблему виховання всім миром – дитячий сад, сім'я, громадськість. Один із видів співпраці дошкільного навчального закладу з батьками вихованців показала Степанія Гладій. Вітів показати. Вони наші друзі. Підкажуть нам, чи буде дощ. Гаразд, я так і зроблю. Полетіла маленька бджілка до ромашки, та й питається в неї. Ромашко, ромашко, скажи ну, чи буде сьогодні дощ, чи ні? Не знаю, бджілко, спитай у когось іншого. У природі вічне джерело дитячого розуму. І я кидаю слово старшій групі Єри Петрівні Фоярчук і Ганні Петрівні Поцілуйко і їхнім вихованцям. Краса природи відіграє велику роль у вихованні духовного благородства. Вона виховує в душі дитини здатність відчувати, сприймати тонкощі, відтінки речей, явищ, порухи серця. Експериментування з природним матеріалом – неодмінна умова розвитку чуттєвого досвіду, мислительної діяльності як основи творчої діяльності.
світ природи у Василя Сухомлинського нерозривно з'єднаний зі світом творчої дитячої праці. Цей український педагог відзначав, що велику роль у фізичному і духовному розвитку дітей відіграють заняття фізкультурою і спортом. Але серйозну функцію ці заняття виконують лише тоді, наголошував він, коли вся навчально-виховна робота перейнята турботою про здоров'я і про гармонію фізичного і духовного. І до вашої уваги фрагмент спортивної розваги на основі твору Сухомлинського «Сонячний зайчик». Він прислухався й почув, що ще робить на підлозі. Ючик думав, що це мишка, але мишки ніде не було. Ючик побачив під ліжком маленького соняшного зайчика. Це він шародів лапкою. Підійшов Ючик до зайчика і просить: «Живи у нас завжди». Зайчик сказав, що вночі він піде до своїх зайченят. Настав день, зайчик ходив під лобою, надвечір заліз на стінку, а потім заліз аж на стелю. Сонце сіло, і зайчик пострибав у ліс. Як сумно без нього! А хочете ви зустрітися з сонячним зайчиком? Так! Зеркало і сонце. Маленький зайчик сонеч, кімнатою в лобік. Ловили діти зайчик, малого побігач, аж збилися і зніг. Вся педагогічна діяльність вченого спрямовувалася на те, щоб життєдайне джерело багатства рідної мови було відкрите для дітей з перших кроків їхнього життя. У багатьох його працях слово рідної мови, джерела невмирущої криниці, рідне слово, слово про слово, на трьох китах знаходимо відповіді на актуальні питання, як навчити дитину сприймати, розуміти слово і вдало використовувати його в усному і писемному мовленні. Частину заняття з розвитку мовлення у старшій групі і фрагмент логопедичного заняття з дітьми-логопатами показали вихователь старшої групи Віра Охота і вчитель-логопед Ольга Булавчук. Рідне слово – то невичерпне джерело і невмируще джерело, з якого дитина черпає уявлення про навколишній світ, про свою родину, про своє село і місто, про весь свій український народ. Бачив зайчик червоні ягідки на горобині і просить горобинку. Дай мені горобинку, одне грону ягідку, бо я дуже хочу їсти. А горобинка говорить: зайчику, поприси вітра, від відіра, а то я не можу так низько нахилити свої вітри. Попросив зайчик вітра. Усюди буваю, усім допомагаю. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробити зуміли. Трошки зубки стиснули, губки розкрили. Показали наші білі зубки, який у нас гарний парканчик. Так, молодці. Ку-ку. Язичка до гори. Ку-ку-ри-ру. Так, молодці. Добре. Пісенька прику. Ра, ра, ра. Ще раз. Ра, ла, ла. Ми вчимося. Ну, Яночка. Ра, ра, ра. Молодець, Максим. Ра, ра, ра. Ну, ти вже в нас зовсім навчився, правда? Розумове виховання в широкому розумінні слова можливе лише за умови отримання дітьми міцних
свідомо засвоєних знань, елементарних істин науки, тобто тих азів, з яких починається навчання, і без яких не можна досягти вершини знань. Дайте дитині радість розумової праці, радість успіху в навчанні. У своїй практиці принципу радісного навчання дотрималися вихователі групи «Сонечко» Ольга Степанівна Парінь і Оксана Володимирівна Куць. Фрагмент музичної розваги разом з своїми вихованцями підготували Кончук Наталія Михайлівна і Вергун Ірина Михайлівна, а також музичний керівник Ярослав Боруцький. Панорама видів діяльності наших вихователів, їхня творчість, їхня фантазія. І можна побажати, втілюйтеся, перевтілюйтеся, проявляйте свою творчість, проявляйте фантазію і станьте другом для дітей. І обов'язково майте на озброєнні літературну спадщину і педагогічну спадщину Василя Олександровича Сухомлинського. Справді, для нас, для педагогів, це безцінний подарунок.